Доброго вечора. На годиннику 19:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події 7 липня. Антисептики на коридорах та маски на обличчі. Як в умовах карантину хмельничани здають ЗНО. Військова з Хмельницького стала першою в історії дівчиною-кінологом у лавах Нацгвардії в Західній Україні. Через дослідження офіцерської вежі, що в Меджибожі, відмінили туристичні екскурсії, що розкопали дослідники. 3269 майбутніх абітурієнтів з Хмельниччини сьогодні здавали зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Наша знімальна група працювала у Хмельницькому ліцеї номер 17, де розташовувався один з пунктів здачі ЗНО з англійської. Як відбувалося тестування в умовах карантину – далі у сюжеті. Це Хмельницький ліцей номер 17 – один із 7 пунктів проведення ЗНО в обласному центрі. Перед тим, як зайти, учаснику вимірюють температуру тіла, розповідає помічник відповідального за пункт проведення тестування Андрій Бекас. Та додає, підвищену температуру сьогодні не фіксували. У нас цього року дуже суворо, ось у нас розмічені повністю лінії. Вони заходили, не затримувалися біля місць скупчення, зразу приходили в аудиторії і сідали на своє місце. Тобто без потреби вони не ходили по пункту тестування. Юлія Полець до іспиту готувалася щодня по декілька годин. Дівчина каже, що впевнена у своїх силах. Розповідає, чому. Дистанційно з вчителями-предметниками, з додатковою. Тобто вчили дистанційно, ну і спілкувалися з Америки, з дітьми. Тому було цікаво. Вже такий третій екзамен, хто здавав математику, вже йдеш, ну так, спокійніше. І на першому екзамені заходиш, не знаєш, куди попав, що, до чого. А зараз вже спокійно йдеш, пишеш і йдеш далі. Цьогорічне тестування, яке проходить із дотриманням карантинних вимог, передбачає обов'язковий масковий режим. Юлія зізнається, це створювало незручності. Заважає дихати, але на пунктах проведення ЗНО встановлені змінні маски. Тобто приходять, технічна перерва, запитують, кому потрібно, змінюють. Олександр Юрчак теж сьогодні здає іспит. Хлопець каже, що не дивлячись на хвилювання, розраховує на високий результат. Готувалися приблизно 3 роки останні. Ну, я не знаю, я навчаюся в школі, я вчив англійську мову, ще почав так серйозно займатися з класу 6, а до підготовки ЗНО я почав останній рік готуватися. Всього у ліцеї номер 17, на базі якого проходить незалежне оцінювання, підготували 19 аудиторій, які вміщують 15 учнів. На тестування із 285 зареєстрованих не з'явилося 17 учасників, каже помічник відповідального за пункт проведення ЗНО Андрій Бекас. Сьогодні у нас зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, тому воно специфічним є, тому що потрібна техніка для прослуховування аудіозапису. Учні здають вид такої роботи, як аудіювання. І тому заздалегідь ми поставили в кожну аудиторію програвач компакт-дисків, також підготували всі аудиторії, а також вбиральні відповідно до вимог сучасного карантину. На коридорах облаштовані спеціальні місця з антисептиками, серветками, стерильними масками та смітниками для використаних засобів індивідуального захисту. При вході в аудиторію необхідно обов'язково продезінфікувати руки. За дотриманням порядку під час проведення тестування стежать чергові пункту та поліцейський. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, 25 червня з іспиту з математики розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Останній іспит відбудеться 17 липня з хімії. Результати оприлюднять 29 липня. Загалом на Хмельниччині зареєструвались на ЗНО 11 735 осіб. З них 7 700 – випускників 11 класів, решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії офіційно зафіксовано 857 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 603 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. Від початку пандемії найбільше зареєстрованих випадків
випадків захворювання COVID-19 в Дунаєвецькому районі – 179, в місті Кам'янець-Подільський – 142 та у Кам'янець-Подільському районі – 102 особи. Жодних випадків офіційно не реєстрували у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Лайка, нетверези, гучна музика, з колонок, яскраве світло у нічний час. Про такі порушення говорить старший будинку за адресою Проскурівська, 49, у Хмельницькому Богдан Віцінський. За його словами, мова йде про заклад «Білий налив» навпроти 4-поверхового будинку в центрі Хмельницького. Додає, що мешканці не задоволені такою роботою закладу. У ситуації розбирався мій колега Михайло Жила. Це сидерія «Білий налив». Працює з 12-ї дня до 2-ї години ночі. Навпроти будинок, де мешкає 55 людей, з них 7 людей похилого віку, старше 70 років, каже Богдан Віцінський. Також тут мешкають 10 дітей віком від 4 до 15 років, додає чоловік. Ми стурбовані діяльністю закладу «Білий налив». Це створює додатковий шум, гам, нецензурну лайку, крики, вигуки для мешканців, які хочуть спокійно відпочивати. За словами Богдана Віцінського, мешканці із заявами зверталися до поліції, міського управління торгівлі, міського голови та Держпродспоживслужби області. Додає, що у останній інстанції пообіцяли провести позапланову перевірку, на що надіслали офіційний лист. Він просив, зробіть тихіше. Ні. Йдіть, квартири продавайте, каже. І отак вийшло, що такі дні, то ще болі мені. А п'ятниця, субота, неділя з 6 вечора до 3 часу ночі. І крики, невозможно спати. А музика через усилителі гримить, що шибки двихтять. Лампи ці заражають страшно. Музика його, значить, лампу включає на цілу ніч. Ну, хорошо, включає. То кого виключає, як люди виключають? Як світло включають на вулиці. А він ні, він цілу ніч горять. Що це за лампи такі? Хочеш, щоб лампи горіли? Став в ограждені. Вони прямо в глаза світять. За словами директорки сидерії «Білий налив» Світлани Рибак, мешканці неодноразово викликали поліцію, однак та жодного разу не зафіксувала порушень. Ми спілкувалися з мешканцями цього будинку, неодноразово спілкувалися, але чомусь ми не можемо з ними дійти до якоїсь точки соприкосновення, тому що коли там, ми говоримо, давайте знайдемо якийсь компроміс, вони говорять, ми хочемо, щоб ви закрились. Ну, кажу, розумієте, такого не буде. Кажу, ми можемо зробити там, виключати музику, взагалі не ставити діджея, заносити літник, робити там такі дії, такі. Ні, нам це не влаштовує, ви розумієте, вони викликають поліцію, тому що люди сидять на вулиці, але люди сиділи і будуть ходити по вулиці Проскурівській і без нас. Буде ми чи не буде нас. Приїзди патрульної поліції були, але так як не було зафіксовано жодних правопорушень з нашої сторони, режим шуму ми не порушуємо. Усі заяви про правопорушення передались до Хмельницького відділу поліції, каже інспекторка Нацполіції в Хмельницькій області Марія Брилко. За місяць часу, тобто з 1 червня по теперішній час, на лінію 102 надходило більше 20 викликів на вулицю Проскурівську, 49, а саме до закладу «Білий налив». Більшість викликів надходило до 22.00. Після 22.00 також надходили виклики, патруль виїжджав. Були випадки, коли порушень виявлено не було, все зафіксовано на боді-камерах, але були такі випадки, коли було зафіксовано порушення, в заявників відбирали заяв. З приводу роботи закладу громадського харчування, який розташований в місті Хмельницькому. Наразі проходить перевірка за зверненням мешканців будинку, який розташований напроти. За подібні правопорушення передбачено як штраф, так і адміністративну відповідальність, каже адвокат Юрій Ратушняк. Законодавство також передбачає адміністративну відповідальність за відповідні порушення. Адміністративна відповідальність передбачається як у вигляді штрафу, так і у вигляді конфіскації засобів, за допомогою яких порушується шумовий режим. Це стаття 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для громадян це від 85 до 255 гривень штраф, для підприємців – до 2550 гривень, каже Юрій Ратушняк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військова з Хмельницької частини Національної гвардії України стала першою дівчиною-кінологом серед військових у Західній Україні. Про це Суспільному розповів командир кінологічного взводу військової частини 3053 Олександр Заверуха. Як кондитерка за освітою пов'язала свою долю з чотирилапими вихованцями, дізнавалася наша знімальна група. Вперед! Вперед! Вперед!
Браво! Хорошо. Дресирувальниця собак Катерина Мартинчук за освітою кухарка-кулінарка борошняних виробів. Говорить, з дитинства мріяла про роботу із собаками, адже дуже їх любить. Зі своєю собакою Белою ми разом прийшли служити в лавр Національної гвардії України. Дуже полюбляю тварин. Ще зі школи мріяли стати на цю професію, але так як ще не досягла свого віку, було тяжко потрапити в цю сферу. Але з часом досягла повноліття і потрапила сюди. Зразу йшла на цю професію і знала, куди я йду. Хоч так, тяжко працювати, але стараємося. Дівчина додає, батьки обранню нинішньої професії доньки не здивувалися. У мене ще також і сестра, вона також воєнна, так що і вони чудово поставилися. Вони підтримали, так само знають, як я полюбляю їх, і це була не проблема. Командир кінологічного взводу військової частини 3053 Нацгвардії України Олександр Заверуха розповідає. Катерина Мартинчук – це перша, поки що єдина дівчина-кінолог в нашій військовій частині за всю історію, ще в нас дівчат не було. І в західному регіоні нашої держави одна з найперших дівчин-кінолог в Національній гвардії України. За словами кінологині, працювати із собаками-дівчатками їй набагато легше. Вона швидко знаходить з ними спільну мову. Для мене, наприклад, дівчинка набагато краще піддається. Тобто вона більше слухається. Так як я дівчинка і дівчинка, то ми один одного розуміємо. Олександр Заверуха особливої відмінності між жінкою-кінологиною та чоловіком-кінологом не бачить. Якщо є бажання, то і дівчина буде гарний кінолог, і чоловік буде гарний кінолог. Тут саме головне – мати бажання і любити тварин. А собаки слухають їх однаково. Вони так само зчитують людину, її характер. І вони можуть маніпулювати людьми. Кінолог має насамперед знайти взаєморозуміння з своїм помічником, своєю собакою. І тому що вони їм по службі все время працювати разом. Де б вони не були, і навіть на сході нашої держави вони все рівно залучаються разом. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На 13-метровій глибині у криниці замку Меджибужі відкопали дерев'яну діжку. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, на діжці є клеймо, датоване 1885 роком. Це криниця в офіцерській вежі заповідника Межибіж. Перші писемні згадки про неї датуються 1717 роком, каже Олег Погорілець. Хоча сама криниця викопана у 16 столітті, додає чоловік. Там ми підняли багато матеріалу, який датується 19 століттям і навіть 18. На багатьох цих дерев'яних деталях є клейма і дати, це 1880-70 роки. Але зараз ми вперлися в ситуацію, коли на дні лежить величезна така кадушка, яку ми не зможемо підняти, бо це фізично дуже важко, а друге, ще потрібно забезпечити її реставрацію. Ось саме зараз ми розробляємо методи, як консервувати деревину, для того, щоб потім виставити і наші відвідувачі змогли побачити. Офіцерська вежа отримала назву від казано колишнього 12-го Ахтирського гусарського полку. Це кінець 18-го, початок 19-го століття, каже співробітник сектору археології заповідника Межибіж Антон Барановський. Вона складається з двох частин – нижньої вимурованої з каміння 16-те століття і верхньої цегляної 19-те століття. У цій вежі археологи проводять розкопки криниці, говорить Антон Барановський. Ми докопали повністю до води, це сталося на глибині мінус 13 метрів, докопали за допомогою відкачування води до глибини майже мінус 15 метрів. За словами Антона Барановського, крім діжки з криниці дістали залишки фарфорового та керамічного посуду, дерев'яні речі та кістки. Частини возів, і частини коромисел, частини меблів, бочки в цілому стані і частково збережені, частини діжок різних, от такі, от, наприклад, донишки від бочок, да? Це частина донишка або кришки, такі от затички, коли в бочки пробивається дирка, щоб з неї щось звивати, то вона потім затикається такою штукою. Такі от якісь чи то ручки, чи то знову такі затикачки для бочок. Поки в офіцерській вежі відбувається дослідження, туристичні екскурсії там не проводяться, каже Олег Погорілець. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться о 20:30. Побачимось.